Черепаха. Ось, шли ми, шли і знайшли. О, черепаху. Це пужвоє. Вода з яйця ши? Це вона пужвоє. А, і що? Це єдка ніяка вадкості? Ні, типа пужвоє. Не виходить, не сильно пужвоє. Так і що? Шмат їх тут живе? О, черепах. Якщо їде хоч на лодці. Зараз по берегу їх буде сидіти. Так що, куди я на паузі зараз? Вони зараз викладають яйця на піску. Вилізають і в пісок відкладають яйця. Ну, зрозуміло. Так це велике чи невелике? Ні, ну, середнє. А скільки їх годів? Годів три.